Наші гості – Володимир Шамрай, головний спеціаліст Державної служби України у справах ветеранів війни, учасників антитерористичної праці. Доброго вечора. А також Роман Єсип, учасник бойових дій. Доброго вечора вам також. Пробуємо розібратися. Тема складна, важлива і актуальна в контексті того, що рішення, яке прийняв Кабінет міністрів України. Пане Романе, тим, що почули сьогодні на акції, на цьому пікеті, коли виходили під стіни облдержадміністрації, залишились задоволені чи не залишились? Ну як, в нас просто як учасників бойових дій і членів районних спілок учасників АТО просто склалася позиція відповідно до сьогоднішнього діалогу, який був проведений із керівництвом області губернатором Синюткою. Яка ця позиція? Ну, відповідно, послухавши те, що було озвучено, ми відповідно зробили рішення надіслати звернення, таку колективну заяву від учасників АТО до керівників органів виконавчої влади, відповідно, зважаючи на рішення автоперевізників, які вивісили об'яви на стоянках, на місцях і в транспорті всередині про повну оплату за проїзд транспортним засобом, відповідно, від 1 червня 2018 року. Ось. І також, відштовхуючись від постанови Кабінету міністрів України 14 березня 2018 року про запровадження та як монетизації пільг, відповідно, які були закріплені статтею 12 закону України про надання безкоштовного проїзду всіма видами транспорту. Ви особисто, як учасник бойових дій, повернувшись сюди, ви відстоюєте своє право на безоплатний проїзд загалом? Чи якщо, для прикладу, Кабінет міністрів України ухвалив таке рішення, що всі пільгові категорії пасажирів, які сьогодні є там в Україні, вони мають, ну, їм мають повертати гроші, так? Тобто якась сума буде виділена для того, щоб вони їздили громадським транспортом. Ви особисто яку позицію підтримуєте? Безоплатний взагалі проїзд для захисників українських? Ми особисто, ось я особисто і також мої побратими, ми за пільговий проїзд, а не за монетизацію. Тобто є затверджено постановою Верховної Ради України як законодавчого органу, яким закріплюється право пільгового проїзду. І ось, будь ласка, хай всі його виконують на території України. Тим більше ми всі йдемо в Європейський Союз, тобто ми за виконання, тобто закону. А ось цю монетизацію пільг, що вони хочуть вводити, вони, не знаю, хочуть якось осучаснити, тобто чи якимось видом применшити її, чи шукають якісь виходи, тобто не прямим шляхом, тобто щоб скасувати пільги, а от щоб таким чином відповідно перекласти цей тягар на міські бюджети. Ні, ну насправді, ви знаєте, активісти, які займаються, зокрема, громадським перевезенням в місті, говорять про те, що це буде дуже добре, якщо буде перекладений цей тягар на міський бюджет, на міський бюджет, тому що ми тоді будемо мати контроль за тим, що відбувається у сфері перевезень загалом, але тим не менше, цього року в бюджеті міста не передбачили грошей на монетизацію пільг, про це заявив міський голова Львова Андрій Садовий. За його словами, монетизація запрацює вже з наступного року, бо, як відомо, у 2018 тому Кабмін ухвалив рішення, згідно з яким витрати на монетизацію покладають на місцеві бюджети. Нам десь треба знайти 400 мільйонів, у нас їх фізично немає. Хіба що припинити ремонти храмів, шкіл, садочків, припинити роботи по дорогах, але однозначно громада цього не підтримує. Питання складне, бо ми розуміємо, що пільгові категорії перевезень є дуже великі. Так? Тобто це пенсіонери, це люди, які мають проблеми зі здоров'ям, це, зокрема, українські захисники, які повертаються зі Сходу, для них це також є передбачено. Пане Володимире, яка ваша позиція? Монетизація, якщо вона з 18-го року в Україні запроваджується загалом і на всі пільгові перевезення, пільгові категорії, чи повинна вона стосуватись також українських захисників? Дивіться, тут питання набагато глобальніше, його треба розглядати трохи глибше. Процеси децентралізації, які вони невпинні і в будь-якому випадку вони будуть запроваджені. Відповідно, намагаються, відповідальність має лежати на громадах. Громади мають навчитися заробляти гроші і навчитися ними користуватися. Це загальна державна така лінія, яка зараз просліджується дуже добре в загальнодержавній політиці. Але теж зрозуміло, тому що, бачите, нема коштів, не передбачено в місті, зокрема.
До чого я веду? Питання щодо монетизації пільг на перевезення саме для учасників бойових дій, інвалідів війни, першої, другої, не інвалідів війни, а людей, які отримали інвалідність внаслідок війни першої, другої, третьої групи, а також сімей загиблих, взагалі само по собі трішечки неправильно сформульовано. Люди виконували завдання загальнодержавного рівня. Попередні уряди брали на себе відповідальність. Відповідно, держава має далі тут без змін впроваджувати свою політику. Іншими словами, за захисників повинна відповідати держава, і тому кошти на їхні перевезення повинні давати з державного бюджету. Немає змісту перекидати відповідальність на когось. Добре, але знову ж таки сума цієї монетизації 135 гривень, якщо я не помиляюсь. Це достатньо для того, скільки, для прикладу, ви особисто витрачаєте там коштів на проїзд кожного дня, якщо підрахувати там за якийсь період, не враховуючи вихідні дні? Дивіться, наприклад, я буду казати так, по-простому доїжджаю на роботу, так? Мені тільки в одну сторону із Самбора до Львова зараз за проїзд десь біля 50 гривень, там, якщо не помиляюсь, плюс-мінус. Дві сторони? В одну сторону із Самбора до Львова. Якщо відповідно ведуть ту монетизацію там, в сумі 137 гривень в місяць, це буквально мені вистачить на один день. А що мені робити інших, тобто 25 днів, які треба буде їздити на роботу? Навіть будемо казати, не візьмемо роботу, а ось є інші більш складніші випадки в учасників бойових дій, побратимів, які їздять на реабілітацію, тобто на лікування. Їм треба досить часто користуватися транспортом. Це є істотна підтримка сімейного бюджету. А запроваджуючи монетизацію, виділяючи всього 137 гривень, вони таким чином, буду казати, будуть погіршувати сімейний бюджет. Тобто ви з вашими однодумцями будете домагатися того, аби проїзд для учасників бойових дій був безоплатним? Так, безоплатним. От наша вимога в зв'язку з тим, так якби центральної влади, це скасування постанови цієї ухвалення Кабінету міністрів України. Не знаємо, як там питання складається, віримо в те, що якось воно вирішиться. Насправді дуже хотілося б як журналісти, як представники громадськості, хотіли, щоб не траплялось більше таких випадків, про які зараз от в цьому вірші про маршрутку, який дуже часто в соціальних мережах нам виникає. От в тому вірші, про що йдеться, давайте послухаємо. І дуже хочемо, щоб такого більше не виникало в Україні. Він зайшов в маршрутку на зупинці. І немов соромлячись себе, хлопець у потертім камуфляжі витягнув з кишені УБД. А водій аж вирішивши очі слиною по лобовому склі, каже: «Як мене ви всі задовбали, сунете ці кірки бойові! Я пальне купую, запчастини, щоб задарма вас весь день возить! Почекаєш, через півгодини сядеш в іншу, якщо пощастить!» Поряд дід поправив окуляри і мовчить, як в рот води набрав. Тут йдеться про людську байдужість, десь про неувагу людей до того, що відбувається в громадському транспорті, але питання має бути вирішене на рівні загальнодержавному, так, і на рівні місцевому, якщо це до міста стосується. Пане Володимире, коли враховували, власне, цю суму пільги, так, 135 чи 137 гривень, радилися з українськими захисниками, чи цього їм буде достатньо? Взагалі, коли ці підрахунки йшли, хтось звертався до звичайних людей, яким вони, власне, і будуть дані в майбутньому? Я не приймав участі у підрахунку самомонетизації. Був трішечки осторонь цих процесів, тому що є роботи багато іншої, нагальнішої, якою потрібно було займатися. Включити в процес вже тоді, коли був факт. Тобто монетизація, вона є, вона має бути. Ви особисто і, зокрема, структура, яку представляєте, прийняли той факт, що 130 з чимось гривень на одного захисника? Я особисто не можу коментувати взагалі-то. Взагалі, з коментарями мені потрібно бути дуже обережним. Це як державний чиновник, як державний службовець. Як учасникам терористичної операції, яким також являюся, звичайно, це взагалі нічого. І питання ваше трошечки смішне, бо 135 гривень тут як не крути, їх бракує на все, абсолютно. Це на один день прожиття. Які суми таке питання, я вам скажу таке, знаєте. Отже, на один день ще можливо, але не на місяць.
Але потрібно підходити до комплексно, більш комплексно до самого вирішення проблеми. Сьогодні спілкувався з перевізниками. Перевізники взагалі не бачать проблеми, щоб возити учасників бойових дій, тобто вище згадані категорії, безкоштовно. Вони не бачать цього проблеми. Правильно, тому що тут питання, як завжди, зводяться тільки до держави, до влади місцевої, до влади загальноукраїнської. Як завжди, ми нічого в цій країні, на жаль, не вирішити не можемо. Дякую вам за цю розмову. Володимир Шамрай, головний спеціаліст Державної служби України у справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, а також Роман Єсип, учасник бойових дій. Наші гості сьогодні. Ми говорили про право українських захисників на безоплатний проїзд у громадському транспорті, а також про те, що буде далі.